висить явко, висить, воно впасти мусить. Добрий день! Ви дивитеся передачу «Рідна мова», в якій ми будемо говорити не про закон земного тяжіння, а про лексичне наповнення таких слів, як «має», «мусить» і «повинен». От ви маєте це знати? Чи все-таки мусите? Чи, можливо, правильно буде сказати «повинні»? Ми щоразу говоримо про те, що в українській мові є схожі слова, але їх треба використовувати в різних ситуаціях. Сьогодні це такі слова, як «має», «мусить» і «повинен». Інколи ми одне слово використовуємо замість іншого і не відчуваємо різниці. А насправді вони означають, що людина щось повинна зробити, але от наскільки крайньою є потреба, наскільки вона відчуває обов'язок це зробити, від того залежить, яке дієслово використовувати. Наприклад, не дуже доречно сказати так. Ти мусиш їсти повноцінний сніданок. Насправді, такої прямо крайньої життєвої необхідності це робити – насправді й немає. І тут достатньо буде використати слово «повинен» або «має». Отже ж, як розрізняти, коли яке дієслово краще використати? Насамперед, треба відчувати, наскільки гострою є обов'язок чи потреба це зробити. Якщо йдеться про невелику потребу, про ймовірність, можливість виконати цю дію, то можна використовувати дієслово «має». Наприклад, маю зайти до магазину, може куплю печива до вечері. Це значить, що, можливо, дія відбудеться, а можливо, ні, якщо печива, наприклад, в магазині не буде, або воно припаде не до смаку. І от там буде «має». Якщо ж йдеться про обов'язок щось робити, якого треба дотримуватися, отам ми переважно користуємося дієсловом «повинен». Воно має найбільш нейтральний характер. Наприклад, держава повинна забезпечувати розвиток української мови. Це її прямий обов'язок. Або водії та пішоходи повинні дотримуватися правил дорожнього руху для того, щоб зберегти своє життя та здоров'я. Отут і справді йдеться про обов'язок. А якщо ми говоримо про крайню потребу, навіть попри наші бажання, попри наші якісь інтереси, але людина мусить щось зробити, от тоді кажемо «мусить». Пригадаємо хоча б українське прислів'я. «Хіба хочу, мушу». Попри своє бажання, треба щось зробити. Наприклад, під час пожежі вона мусила першою врятувати дитину, а потім повернутися вже за тваринами. Таким чином, тут дійсно виникає крайня потреба у виконанні певної дії. Також дієслово «мусить» варто вживати замість канцеляризму «бути зобов'язаним». Наприклад, можна почути, хто був зобов'язаний постачати добрива на ферми. То можна сказати «мусив», в кого була оця потреба, хто мав це зробити обов'язково. Попри всі обставини, то краще, хто мусив постачати добрива на ферми. Таким чином, коли ми говоримо про використання дієслів «має», «повинен» і «мусить», зважаємо насамперед на гострість потреби виконання певної дії, на обов'язок, і тоді вживаємо ці дієслова. І пам'ятаємо, що найчастіше краще користуватися таким дієсловом «повинен». Чи любите ви фразеологізми так, як люблю їх я? Ну, я думаю, що це питання все-таки риторичне, тому що ви ж не будете сперечатися з тим, що фразеологізми дуже пожвавлюють і увиражнюють нашу мову. Тому що є різниця, коли ми, до прикладу, от просто скажемо, та воно мені не потрібне, ніж коли ми побудуємо це речення так. Ну та певно, на тобі не Боже, що мені не гоже.
На жаль, дуже багато помилок у нашому мовленні пов'язано із фразеологізмами. От, до речі, той, що я щойно згадала, багато людей відтворює так: «На тобі, Боже, що мені негоже». Так само дуже часто ці помилки викликані тим, що ми їх перекладаємо буквально. І, до прикладу, кажемо «наносити удар» замість «завдавати удару» або «не ликом шитий» замість «не втім я битий». Отож, сьогодні ми будемо говорити саме про них, про фразеологізми. Кажуть, що фразеологізми – це окраса народної мови. Це іскрометні скарби мовної образності, і вони передають найтонші відтінки і порухи нашої душі. Фразеологізми – це стійкі словосполучення, які за значенням дорівнюють одному слову, максимум словосполученню. А ще потрібно сказати, що лексичне значення фразеологізмів дуже часто не залежить, як не дивно, від значення тих слів, які входять до їхнього складу. У процесі творення ці слова так притерлися одні до одних, що втратили своє самостійне значення, і вираз сприймається цілком. Фразеологізми існують у мові у готовому вигляді. Ми їх не створюємо, а користуємося, беручи із тих давніх народних джерел і скарбів. Які ж ознаки фразеологізмів? Насамперед, їм властива неподільність, відтворюваність у готовому вигляді. Вони мають емоційно-експресивне забарвлення, тому що надають нашій мові специфічності. Вони часто вживаються у переносному значенні, мають усталений порядок слів. Ми не можемо їх, слова у фразеологізмі, довільно переставляти. Ну і хто колись робив у школі синтаксичне розбірчення, то також знає, що скільки б слів у складі фразеологізму не було, вони завжди виступають одним членом речення. Які ж джерела української фразеології? Насамперед, це, звичайно, народне життя, довколишня дійсність. Наприклад, варити воду в ступі походить від трудових процесів. Іноді ще кажуть товкти воду в ступі. Шити білими нитками взагалі походить із виробництва. Зняти полуду з очей має своє коріння у медицині. Увіходити в роль, грати першу скрипку – це, звичайно, із мистецтва. Не нюхати пороху – це у нас військова справа, а вовча натура – це світ тварин. Багато фразеологізмів запозичені українською мовою з іноземних мов, наприклад, «альма-матер» або «ідея фікс». Невичерпним джерелом фразеології є Біблія, ось ця книга книг, наприклад, «У поті чола», «Друге пришестя». Також величезне значення для поповнення фразеологізмів має і антична література, наприклад, «Прокрустове ложе», «Дамоклів меч». Також джерелами фразеологізмів є і творчість письменників. Пригадуєте у Тараса Григоровича Шевченка «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь» або «Контраспемсперо» Лесі Українки, що в перекладі означає «без надії сподіваюся». До фразеологізмів відносять також прислів'я і приказки «як дбаєш, так і маєш, кров не вода». Цікавими з цього погляду є і народні порівняння. Наприклад, не бачити, як своїх власних вух, як муха в окропі крутиться, надувся, як сич, або ще кажуть, як середа на п'ятницю, причепився, як реп'як до штанів. Де ж використовуються фразеологізми? Насамперед, звичайно, у художній літературі. Багато українських письменників, особливо байкарів, фразеологізмами формулюють мораль своїх творів. Наприклад, у Леоніда Глібова «Що посіяв, те й пожне» із байки «Вовк і миша». Дуже багато письменників свої твори теж називають фразеологізмами. Наприклад, Михайло Стельмах «Кров людська не водиться» або Панас Мирний «Хіба рибуть воли, як ясла повні». Для чого ж використовуються фразеологізми? У художніх творах
вони є одним із засобів творення комічного. Наприклад, у повісті Михайла Стельмаха є досить цікавий синонімічний ряд до слів «не мати розуму». І в дорослих теж вискакували клепки, розсихалися обручі, губилися ключі від розуму, не варив баняк, у голові літали джмелі, замість мізки вросла капуста, не родило в черепку, не було лою під чуприною, на в'язах стирчала макітра. Ось такий багатий ряд фразеологізмів свідчить про багатство нашої мови. А взагалі ми повинні використовувати фразеологізми у своєму повсякденному мовленні. Адже ми вже говорили, що це окраса нашої мови. Вони свідчать про використання їх, свідчать про багатство нашого словникового запасу. Щодо значення фразеологізмів, я б вам порадила шукати значення фразеологізмів у словнику Ущенка, двохтомному словнику фразеологізмів української мови. І взагалі, щодо будь-якого слововживання, хотіла б вам порадити так, як свого часу сказав Максим Рильський. Не бійтесь заглядати у словник. Ну що ж, на цьому у мене все. Ви дивились передачу «Рідна мова». Побачимось наступного тижня. До побачення.